Шостий місяць Томаківка без води. Потерпають від цього майже 10 тисяч місцевих і переселенців. Серед них і пані Наталія. Приїхала сюди з Марганця, бо ж місто під постійними обстрілами. Там води не було і тут води немає. Там вода, воду хоч пустили, хоч чекає, але є вода, а тут зовсім немає. Ходимо оце за водою, кожен день ходимо за водою. У нас 7 біженців наших родичів живе. Єдине джерело води, пункти видачі тут завжди людно, усі з пляшками та відрами. На велику родину переселенців Наталія щодня набирає по 20 пляшок води. Зізнається, втомилась і морально, і фізично. Дуже важко, звісно, тому що всі пожилі люди в нас живуть, і одна дитина з нами. То дуже важко. Треба кожен день помитися і їсти зготовити. І все це перемиті ще. У громаді облаштували близько 20 пунктів видачі питної та технічної. Зараз їх пристосовують до холодів. Є станція, яка накачує сюди тиск. І люди мають змогу в зимовий період часу прийти набрати питної води, яка зберігається в сусідньому приміщенні. Тут ми обладнали дві ємності по 24 метра кубічних питної води. Вони зовні завантажуються від цистерни, та жителі мають змогу отримувати воду питну. Без постачання під загрозою опинився і опалювальний сезон. Наповнення систем водою проводили чи не вручну. Це автомобіль, в якому знаходиться насосна станція і бочка. Під'їжджаємо до будинку, або до квартирного, або до частного будинку. Розматується шланга, підключається до системи і просто здійснюється закачка тиску в систему опалення. Однієї бочки вистачає на 5 будинків частних з легкістю. Якщо це квартирний будинок, то там і на 15, і до 20 вистачає. Постачання до селища нині забезпечує альтернативний водогін з Марганця. Комунальники кажуть, запустили його наприкінці серпня, але до Томаківки воду подали лише в листопаді. На жаль, із-за будівництва водогону з Запоріжжя, Марганець, Нікополь дуже багато пошкоджень водогону саме в напрямку на Томаківку і Мировську ОТГ. За останній місяць автострадою було здійснено 21 пошкодження. Нині пориви усунуто і у кранах місцевих нарешті з'явилася вода. Тече вона лише добу, ба більше не у всьому місті. Володимир каже, вода низької якості. Вона помінює. Ну, трошки є. Ну, так. А чим, скажімо так? Болотом. Болотом? Да, ставковою. То її користуватися лише каналізація? Да, і все, більше ні. Попри якість, джерельна не дешева. Один куб коштує майже 41 гривню. У селищній раді кажуть, щомісяця з бюджету громади платять близько 700 тисяч гривень. Ми підписали меморандум про те, що Томаківська громада буде частково відшкодовувати витрати на забезпечення централізованого водопостачання. Там і ремонти входять в це, і втрати води в мережах. Від послуг Марганецького водоканалу у Томаківці планують відмовитись та хочуть приєднатися до магістрального водогону Запоріжжя-Нікополь. Нині його тільки будують. Ольга Вичко, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.